Інцидент стався у кафе в Одеському парку Горького. Ввечері до закладу зайшов один з постійних клієнтів. Чоловік був на підпитку, тільки-но повернувся з похорони і замовив собі ще випити. Заливши очі, відвідувач дістав травматичний пістолет. Він бавився зі зброєю і, жартуючи, вистрілив собі у скроню. Судячи з усього, самогубця вважав, що набоїв у пістолеті немає. По предварительным данным из камер наблюдения видно, что он произвел якобы один выстрел, там произошла осечка, и после этого он еще раз произвел выстрел, который действительно выстрелил себе как бы в голову, и после чего скончался.